І до подій за межами України. 38 мирних жителів загинули внаслідок російського авіаудару у сирійській провінції Дейр-ез-Зор, коли намагалися перетнути річку Євфрат. Серед загиблих 9 дітей. Нагадаю, в регіоні тривають одразу 2 військові кампанії проти терористів Ісламської держави. Із західного боку Євфрату веде бої сирійська армія за підтримки Росії. На східному березі сирійські повстанці, яких підтримують Сполучені Штати.